Друзі, вітаю! Екс-очільник британського безпекового відомства, наш старий добрий друг, який не цінив нашу вдячність, Бен Уоллес, заявив, що не виключає наявність британських військ на території України. Тобто Британія – друга країна, яка не проти, щоб їхні війська прийшли на допомогу своїм українським побратимам. Давайте це проаналізуємо. Плюс є заява Урсули фон дер Ляйн, плюс є заява очільника ПАСЕ. Одним словом, треба все проаналізувати, розкласти по поличкам. Але спершу попрошу вас підписатись на цей YouTube-канал. Ви знаєте, що російські боти та тролі цілими фермами нас атакують, намагаючись витиснути з українського YouTube. Наше завдання якраз таки підписуватися для того, щоб канали ріс, і ми більше могли і донатити для фронту, і боротись з російською пропагандою. Власне, Бен Уоллес, екс-очільник британського міністерства оборони, людина, з якою ми пройшли більшу частину війни, дуже ефективний, любив Україну, прилітав сюди. Був маленький дипломатичний скандал, але це не критично, давайте чесно. Після чого звільнили, правда, Пристайка, але я думаю, що його точно кудись повинні призначити, тому що людина професійна. Так от, Бен Уоллес каже, що не виключає наявності українських військ на території України. Чому? Тому що він каже, треба двозначно говорити з Путіним, треба робити так, щоб він сам собі додумував, щоб він собі боявся і нагнітав те, що Захід може зробити в рази більше, ніж, наприклад, він здатен, чи ніж в нього є можливості. Така собі гра. Бен Уоллес – відставний політик, може собі це дозволити. Хотів в НАТО, правда, в НАТО сказали, що його не візьмуть, американці проти. Ну і, власне, відбувається зараз наступна історія. Він грає на нервах Путіна і каже, що будемо вводити війська. Таким чином вони чинять на нього психологічний тиск. Що хотілося б? Хотілося б не тільки психологічного тиску, хотілося б більше ракет для того, щоб звільняти український Крим та український Донбас. Причому ракет далеких, які можуть летіти на 300 і на 500, а краще на 1002 кілометри, щоб в тилу ми могли знищувати російські військові бази та російські місця прийняття рішень. Аналогічну історію зараз грає Кулеба з Макроном. Кулеба теж сказав, що ні-ні-ні, нам не треба. Зеленський сказав, ні-ні-ні, не треба їхні війська. А Кулеба сказав, що Макрон насправді мав на увазі навчання наших військ. Депутат від «Слуги народу» один з сказав, що насправді ще одне. Насправді, що хочуть просто або білоруський кордон тримати, або польський кордон тримати. З дипломатичних джерел я чув інсайт, що французи начебто готові стояти по лінії Дніпра. Ну, така собі меседж не найкращий, типу, а що по лінії Дніпра? Ми хочемо звільняти всю територію, а не відрізати шматок держави, тому тут нам таке точно не підходить. Ну, от, одним словом, поки що конкретики немає, і це теж поки що виглядає, на жаль, як гра з психологією Путіна, яку грають французи, наші десь трошки їм підігрують. Ну, одним словом, нагнітають йому нервовий зрив і якраз таки намагаються десь понизити його ставки. Але повторюю, що краще все ж таки реальна зброя, ніж ефемерні війська. Якщо війська прийдуть для нашого підсилення, це добре. Якщо війська прийдуть для того, щоб зробити нас сильнішими, це добре. Але якщо війська прийдуть замість зброї, то ні, це не добре. Бо війська мають людський фактор. Можуть дати їм задачу наступати, а можуть не дати. Не ми ж будемо управляти. Тому, якщо в додаток до зброї, беремо. Якщо або-або, треба думати. Тому що зброю ми самі керуємо, вони нам дали, а ми самі думаємо, що з цим робити, як робити, коли та як саме. От, а тут можуть бути нюанси. Тому давайте все ж таки будемо пильні. В даному випадку дарованому коневі в зуби дивляться. От, це наша територія, ми не повинні втрачати суверенітет із жодної із сторін, боротися за наше звільнення, готові допомогти, ми завжди, наші обійми відкриті. Якщо маніпуляція, вибачте, будь ласка. От, і ще я вам хотів сказати, я вчора писав відео про спортсменів, подивіться його, будь ласка, тому що таку позицію сьогодні ж практично аналогічно висловив очільник ПАСЕ парламентської Ради Європи, який сказав, що не бажає бачити російських спортсменів на Олімпіаді взагалі. Він каже, ну слухайте, перемога цього сірого прапора все рівно Росія буде використовувати для пропаганди і рознесення своїх меседжів. І він каже, нічого там не треба.
А для чого ви їх туди везете? Це не спортсмени. Якщо ми говоримо про Олімпійські ігри і олімпійськість як поняття, то дивіться, росіяни ж знищили українську інфраструктуру, вбивають спортсменів, знищують наші стадіони, знищують тренувальні бази. Значить, умови вже не конкурентно здатні. Значить, Росія не повинна бути допущена. Ми в даному випадку підтримуємо цього керівника. Дійсно, правильна ідея, правильна заява. Ну і ще одна річ. Урсула фон дер Ляйн сказала, що будуть змінювати правила вступу для того, щоб допомогти Україні, Молдові, деяким балканським країнам вступити пошвидше в ЄС. І вони кажуть, не або все, або нічого, а можна поступово входити, будуть давати все більше-більше прав, більше-більше можливостей, щоб час очікування не минав марно, а отримали доступи до ринків. От, до речі, про ринки нам погодили безлімітне, ну, типу, без ліцензійне, не ліцензійне, а без митних погоджень торгівлю зерном. Росіяни, говориш про поляків, думаєш про росіян. Поляки вже знову блокують Шегині, от, медика Шегині блокують, а Брюссель сказав, ні-ні-ні, хай Україна торгує, українці молодці, зерно у них смачне, з нього приходить ідеальний хліб просто. Ну, ось така відповідь полякам. Завершуючи історію про війська та швидкий вступ, робимо все можливе, щоб вступити в ЄС, робимо все можливе, щоб вступити в НАТО. Війська готові брати, але не взамін на зброю. Психологічний тиск цінуємо, дуже за нього дякуємо, але все ж таки дайте щось важке, щоб могло розірвати російські війська і могло розірвати російську присутність на нашій території. Дорогі, дякую вам, бережіть себе, обов'язково підпишіться на цей канал, ну і в коментарях напишіть ваше відношення до військ, якщо, наприклад, вони взамін від західної зброї. Що ви гадаєте? Бережіть себе. До зустрічі.